Шо, персик, лежишь під кондиціонером, балдієш, грієшся, да? Да, грієшся, да, грієшся. Так тобі. Масажик такий, масаж, да. Милота така. Масаж робимо персику. Персику робимо масаж, да? Миша? На камеру дивишся, да? Нічого собі. Починаєш бути настоящим блогером. Дивишся в камеру, ведеш репортаж. Тут тебе чешуть, ти балдієш такий, да? Давай пузо тобі почешу. Пузо йому почешемо, почешемо йому пузо. Нічого собі, персик, да? Молодежник. То від розчоски цей тікавик відвугнюється. Цією стороною трошки шерсть, щоб вичистити. Цею заполіруємо. Все, пішов.